Аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на полі круті агрохолдинги та дрібні фермери. Крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Історії везіння чи результат тяжкої праці? Перші на селі. Готові розібратися. Сьогодні у випуску «Краса і злидні». Що трапилося з селами на Чернігівщині? Тут же ж нема нічого такого, крім природи. Рибне місце. Як робити гроші з води, землі та повітря? Ми створюємо моду на село. Садиба із чубом або де навчають бути справжніми козаками? Це справжня козацька січ в сучасній Україні. Вже зараз ви дізнаєтесь, чим живуть українські села. Ми вирушаємо до Чернігівщини, аби побачити села, що входять до Малинівської сільської ради. Чернігівщина, Рібкінський район. Кажуть, тут занедбані та вимираючі села. І зараз ми це перевіримо. Малинівка, Маньки, Коробки, Голубівка, Довгуни і Пищики. На шістьох однакові проблеми. Одна на всіх школа, відсутнє водопостачання, майже немає вуличного освітлення. Як подолати безнадію, тут не знають. Адже бюджет Малинівської сільської ради усього 400 тисяч. На ці гроші не розженешся. Та що цікаво, майже у кожному із цих сіл є можливість заробити. Голубівка колись вважалась промисловим центром Рібкінського району на Чернігівщині. За радянських часів тут був побудований завод з виробництва цегли. Він забезпечував не лише місцевих, але й мешканців інших сіл. Робили ми у дві сміни. І по 2,5 мільйони кипіча робили там. І продавали своїм людям усім, і стройки, і колхози ж нас строїлися з заводу. Улюблячи міжколхозстрой, міжколхозостроїчна організація. Ну, робили теж по колхозах. Телятники, коровники робили, дома строїли ж. За останні роки завод змінив декількох власників, але через відсутність попиту підприємці збанкрутіли і не змогли зберегти виробництво. Завод старий, дуже давно, це десь з 50-х років. Обладнання ж все воно зношено, печі теж. Не пішла робота у нових власників. Пробували вони і клінкерну цеглою займатися. Інвесторів не знайшли, щоб якась допомога була. Самі самотужки не зуміли. Поки у Голубівці чекають на інвесторів, перший на селі прямує далі. Коробки – мальовничий куточок Чернігівського Полісся. Безмежні ліси, численні озера – все це зачаровує око. В Коробках озера дуже мальовничі, нижній Болгач і верхній Болгач. У цьому році ми подали в Чернігівську обласну адміністрацію розрахунки і хочемо обладнати екологічну стежку для початку. Зробити там альтаночку для відпочинку, оглядовий майданчик, рибальський місточок, місце для вогнища. Село знаходиться поряд з Любичем, колишнім торговим містом часів козацтва, а зараз – історико-культурним центром цієї місцевості. Тутешні мешканці могли б тут жити набагато краще, якби спільно з Любичем збудували тут туристичну зону. Ну, є люди, які цим цікавляться. Поки що на цьому рівні тільки зацікавленість. Практично поки що найближчі місяці не буде нічого робитися, а на протязі 2-3 років – можливо. Ця зацікавленість переросте в якісь практичні дії. Насправді екологічні стежки і взагалі екотуризм – це те, що насправді може кормити. І локальні фермери, вони там продають свою продукцію там, туристам. Свіжий сир, там, хліб, м'ясо, яйця. Не треба платити посереднику на ринку або супермаркетам для того, щоб продавати свою продукцію. І очевидно, що на таке буде попит. Тому стежки екологічні, все інше – це треба розвивати 100%. Якщо на туризмі поки що заробити не виходить, можна зайнятися садівництвом. Для цього сільська рада має аж 42 гектари землі. Утім, її не використовують уже 20 років. Поки що до нас ще ринок не дійшов. Ближче Києва, ближче навколо Чернігова, навколо, де є ринок збуту. У нас, по суті, важкувато з ринком збуту. Славутич ж далекувато, в Любечі своє, Чернігів далекувато, залізна дорога теж далекувато, і тому отак от воно історично склалося. Головне, насправді, інфраструктура. Якщо дорога є, то можна організовувати. Наскільки я розумію, у них там є озера, все інше. Це означає, що проблем, наприклад, з орошенням або з поливом
продукції не буде. Це ж серйозна перевага. Бо може бути земля десь біля дороги, але там немає води. А якщо ми кажемо про сади, там 100% полив треба. Те, що вони далеко від ринку збуту, це не є проблема. Треба трішки більше ініціативи і трішки більше бажання. Тим паче, там першопочаткові якісь затрати будуть дешеві, бо земля, я так підозрюю, що там не є мегадорогою. Якщо хороший бізнес-план, то якось там дадуть на пільгових умовах. Робоча сила, якщо люди дійсно хочуть працювати, вона там теж доступна і недорога. Тому базові умови є. Не перемикайте, і ви дізнаєтесь, навіщо інвестувати гроші у хробаків. У мешканців Малеївської сільради є привід для гордості. Місцевий фольклорний ансамбль «Червона калина». Їхні пісні оцінили не лише українці, а й закордонні гості із Чехії, Польщі та навіть Америки. Однак і на цьому заробляти не поспішають. Ми об'їздили увесь наш район з концертами, але ми гроші не брали. Просто люди приносили радість і самі для себе отримали удовольствие. Не заробляє на своїй творчості і пані Наталя. Після виходу на пенсію жінка присвятила себе вишиванці. Та замість того, щоб продавати свої роботи, вона їх колекціонує. На ринок я ніколи не їжджу, торгувати не вмію, так що я на ринку не буваю. Хотілося б, типу, інтернету дати об'явлення. Ну, нема комп'ютера, не вмію користуватися інтернетом. Ось таку роботу жителька Малинівки вишиває за 2 місяці. У столиці вона б коштувала щонайменше 4 тисячі гривень. Але у рідних краях вона нікому не потрібна. Та якщо у деяких селах Малинівської ради є хоча б якісь перспективи, то у Пищиках їх немає взагалі. Життя тут просто зупинилося. Ми стоїмо на головній вулиці села Пищики. За моєю спиною знаходиться один з небагатьох місцевих будинків. Ще пара років тому тут проживало декілька сімей. Згодом село вимерло, і зараз тут ніхто не живе. Нема там ніякої інфраструктури, давним-давно вже немає. Магазину немає, магазином користувались люди. Тут проживала сім'я десь років 6 тому із дітьми. Але вони зараз переїхали в Маньки, тому що немає там нічого. Тим не менш, села Малинівської ради мають туристичний, аграрний і навіть мистецький потенціал. Утім, попри це, вони і далі залишаються місцями втрачених можливостей. Реально, настільки красиві села, знаючи, погода так сталося, але саме таке українське. Зелені, да. Диля мальовнича. Ну, і хороші перспективи туризму, не тільки єдине, що правда дивує, чому на 6 сільрад, якщо на 6 сільрад в середньому припадає по 900 гектар, з кожного гектару мало би знімати по 300 гривень в рік податків. 270 тисяч, 6 сіл – 1,5 мільйона. І це без доходів фізичних осіб? Без доходів фізичних осіб. Ну, є базові податки, які можна збирати на селі. Фіксований сільськогосподарський податок, податок на землю. І це нормальні гроші, не треба так боятися це робити. Податки повинні платити. Це є запорука. Успішні підприємці завжди рахують гроші та відстежують їхній рух. Та як правильно скласти бюджет для ферми, якщо ви тільки починаєте свій бізнес? Про це розкаже бізнес-менеджер із Ізраїлю Яков Гороховський. У агрофермера существують 2 види затрат. Затрати, які зв'язані з перемінними розходами, затрати, які зв'язані з постійними розходами. Перемінні розходи касаються закупки сирья і все, що касається обслуживання і доставки сирья до місця самого фермера. Постійні розходи – це всі ті розходи, які существують в процесі производства или выращивания конкретных продуктов до окончательного итога. Это уже готовый продукт, который в дальнейшем будет продаваться на тот или иной рынок, который фермер считает для себя оптимальным. В любой структуре производства существуют непредвиденные расходы, и эти расходы надо зачислить вперед. Принято с нашего опыта в таких сферах брать от 5 до 10% тех возможных расходов, которые будут связаны с расходами в группе переменных расходов. Для того, чтобы правильно построить бюджет, мы обязаны взять вот эти вот помехи в счет и правильно рассчитать все вместе глобально, о каком финансовом бюджете будет нуждаться этот фермер, который возьмет в счет переменные расходы, постоянные расходы и непредвиденные расходы, которые связаны с погодой или другими препятствиями, которые повлияют на его выращивание. Зная все вот эти вот моменты, мы можем оценить бюджет уже в понятиях цифр. И в дальнейшем, получив эту цифру, мы можем взять этот бюджет, описать его
на бумаге и разделим его на процесс времени. Если мы знаем, что процесс выращивания занимает 6 месяцев, мы знаем, что до самого процесса нам понадобится бюджет, который будет связан с доставкой сырья на место фермера, сколько времени это занимает и в отдельности какой бюджет. Если мы предвидим и рассчитываем все это правильно, мы можем рассчитывать на благополучный этап конкретного процесса выращивания готового товара и благополучно в дальнейшем продавать его на наших рынках. А наша подорож Україною продовжується. Наступна зупинка – село Забір'я, Київщина. Зараз ми випробуємо Renault Kadjar. Це на вигляд такий собі преміальний автомобіль, хоча й не дуже дорогий. Але ми побачимо, яким чином він поводиться на сільських дорогах. Перше, що можна сказати, це те, що він не так вже багато споживає палива. Скільки там, Андрію? 6,2 літри на 100 кілометрів. Я відчуваю себе дуже впевнено і нічого не боюся. Можу ходити в різкі повороти, можу їхати по бездоріжжю. Дуже впевнено, дуже прогнозовано. Між Житомирською та Одеською трасами знаходиться унікальна місцина – фішпарк Забір'я. Господарі поєднали в одному господарстві рибальство, розведення домашньої птиці та органічне овочівництво. До приватного акціонерного товариства «Забір'я» ми приїхали після того, як дізналися, що продукція цієї компанії продається у столичних елітних супермаркетах. Це і цесарки, і овочі, і риба. І нам захотілося дізнатися, хто ж виробляє ці продукти. Виявилося, що це такий собі дауншифтер, тобто людина, яка добровільно понизила свій статус. Колись він заробив гроші на газовому ринку та був народним депутатом, а сьогодні будує власну аграрну мрію у селі. А от і пан Геннадій. Саме він на початку нульових покинув престижну роботу у столиці та придбав акції колишнього «Київрибгоспу». Були якісь лихі ще газові гроші, то досить дорого купив, вже хай це буде історія. Хотілося взяти якийсь напрямок, який непростий, але гіпотетично чи теоретично перспективний, і довести до його до стану такого, щоб ним можна було пишатися фамільно. Про Забір'я уже йде слава. Сюди з'їжджаються рибалки з усієї Київщини, адже на них тут чекає аж 9 ставків. Це зимувальний такий ставок, більше який ми зробили тут влітку і рибальство. Навесні ми тут форель запускаємо, експериментували. Зараз тут є і осетр, і веслонос, і короб. Малеча або такі рибаки-лінтяї, як їх називає, вони просяться на такий маленький ставок, де є концентрація риби і без труда можна спіймати рибу. Такі правильні рибаки, спортсмени, вони, звичайно, хочуть попрацювати, пошукати рибу, тому вони йдуть на великі ставки. А хто не створений для риболовлі, може скуштувати рибу із цих самих ставків, але вже у ресторані. Ресторан є одним з основних джерел доходу фішпарку або рибного парку Забір'я. Тут є своє меню і свої особливі справи. Ось короб печений 65 гривень за 100 грамів, судак 80 гривень за 100 грамів. І карасики печені на сіні – 70 гривень за 100 грамів. Взагалі тут не дуже дешево, за одну людини вийде десь 300 гривень. Але власники переконують, що це того варте. У нас кухня фермерська. Ми хочемо взагалі розкручувати так званий луковорський ресторанний бізнес. Ідея взагалі працювати з локальним продуктом до 100 кілометрів. З таким фермерським рестораном та органічною рибою потрібно і овочі органічні на стіл подавати. Так вирішили господарі та виділили для овочівництва 8 гектарів землі. І вже цього року тут планують виростити 50 сортів томатів. Ми спеціалізуємось на древніх реліктових сортах, які вже багато років люди передають одне від одного, бабуся, онуку і так далі. В Україні, може, у якихось бабусь є, але здебільшого, ну, їх дуже складно знайти, і здебільшого вони не знають, що це за сорт. У нас кожен помідор має ім'я, свою назву, свою історію. Щось там привезли з Мексики, щось з Канади. Є дикі помідори, які колись в дикій природі зростав.
А ось це основне виробництво Забір'я. Тут є і органічна птиця, і органічні овочі, і взагалі це майданчик для різноманітних наукових експериментів з органічною продукцією. Напевне, найцінніший експеримент з усіх – це вирощування хробаків. А ось тут, на цьому місці, буквально роблять гроші із нічого. Тут розводять каліфорнійських черв'яків, які виробляють гумус. Цей гумус використовується в органічному землеробстві, а самі черв'яки вже можна продавати рибалкам. А ось це саме те, заради чого розводять черв'яків – це органічний гумус. Його використовують для вирощування органічних овочів. Технічно це те, що вийшло з черв'яка, але коштує дуже багато. Кілограм каліфорнійця на даний момент 350 гривень кілограм. Маточник сім'я стоїть 500 гривень. Тут 1500-1600 тонн. Це в цьому році тільки запустили цю ферму, тільки ми починаємо. Отак фермер-мрійник, що покинув велике місто, зміг не лише створити якісне європейське господарство у селі, а й непогано підзаробити. З рибою, з овочами, з птицею порядка там 12-13 мільйонів гривень. Маржинальність там порядка 30%. Програма «Перші на селі» з'явилася після того, як ми побачили, яким чином французи та італійці, а також представники інших національностей, використовують свої локальні особливості для збереження свого способу життя. Нарешті ми знайшли такий приклад і в Україні – це Забір'я. І ми сподіваємося, що це буде відтворене по всій країні. І ми збережемо своє українське село. Де можна скуштувати справжні українські вареники? Покажемо за декілька хвилин. Ну що, які враження про нашого героя? Що буде створюватися частіше такі господарства, такі фермери будуть з'являтися, то, можливо, колись ми знизимо закупівлю імпортних продуктів і будемо харчуватися виключно продукцією українських фермерів, і вона не буде гіршою. Там вона і зараз не гірша, ніж імпортна продукція. Будемо пишатися тим, що ми підтримуємо українське, і тому я думаю, що це дуже круто. Українське буде завжди дешевше, ніж іноземне. Просто тому, що не потрібно вести, не потрібно сплачувати різні мита. Справа за якістю. Якщо ми будемо робити товари гарної якості, то все буде нормально. А зараз Ян Зусман, ізраїльський експерт з бізнес-психології, розкаже, як долати страхи перед відкриттям нового аграрного бізнесу. Що таке страх? Преодоление неизвестности. І в цьому смислі агробізнес він має деякі особливості, тому що він зв'язаний з вещами, які ми не можемо контролювати. Ну, як відомо, це погода. Тому перше, що треба зробити в такій життєвій конструкції, це застрахувати себе. Нам понятно, что такое застраховать, когда мы выезжаем на автомобиле, но далеко не всегда понятно, что такое застраховать бизнес. Вот в сфере агробизнеса это, наверное, одно из главных особенностей. Если мы это делаем, то, конечно, это расход, но это в неком смысле снимает вот эту неизвестность погоды или каких-то условий, которые мы не можем контролировать. Вторая сущность сельскохозяйственного бизнеса, это, конечно, должен быть всегда семейный бизнес. То есть семья должна быть всегда за, участвовать, помогать и принимать на себя некое количество рисков. И третий пункт, который не менее важен, это какое-то иметь представление о том, кто закупает мой товар. То есть выстроить некие связи с покупателями, с поставщиками. И последний момент. Попробуйте поработать у кого-то, подсмотрите. Запишите себе, что он делает. Овладите некой информацией, помимо простого чтения книг. Увидьте это в реальности, как сосед, как ваш друг и так далее. Вы поймете, что ничего страшного в этом нет. Миллионы лет человеческое существо питалось, размножалось. И вы можете быть участниками этого процесса. А ми знову вирушаємо у дорогу. Цього разу на нас чекають у невеличкому мальовничому селищі Бездрик. Аби сховатися від спекотного червневого дня, ми приїхали в садибу сільського зеленого туризму у Сумщину до відомого бізнесмена Володимира Вакули. Саме завдяки екосадибі пана Вакули маленький сумський Бездрик вже 10 років активно приймає туристів. Лише до козацько-лицарської школи минулого року приїхало понад 6 тисяч дітлахів. Заходьте, раді вас будемо бачити на козацькому вишколі. Один день побудете в нас з козаками, козачками, поживете таким козацьким життям, скуштуєте козацьких харчів. Добре?
ексклюзивних послуг Вакулиної байки є спілкування з кіньми. Буря, чи можна на тобі сьогодні покататися? Коней можна погладити, покататися на них, а також вільно зайти в конюшню. Діаночко, а ти перше будеш кататися на конях сьогодні? Так. Боїшся? Не дуже. Та з такими добрими інструкторами, мабуть, не дуже страшно, правда? Так. Та якщо і з доверхи метання списів не для вас, господарі із радістю запросять спробувати свої сили у гончарстві або виготовленні ляльки-мотанки. Пані матка гостинної садиби Вакулина байка Вікторія так цікаво проводить майстер-клас із виготовлення сумської ляльки-мотанки, що захотілося й мені. Я подивилася, як це роблять діти, то думаю, буде і в мене лялька-мотанка. Після насиченої автентичної розважальної програми хочеться скуштувати чогось не менш автентичного. І господині Вакулиної байки приготували сумські варенички з картоплею. Я це роблю, щоб мої діти були українцями, а це дійсно тільки можна, що для українця – це земля, це власний дім, це наш етнос, наші звичаї, які зараз втрачаються кожного дня. Треба надіятися на себе, шукати однодумців. На жаль, держава нам у цьому не поможе, без ілюзій. Ділитись досвідом, тому що це ціла наука. Це ціла наука, яку ми втрачаємо. Пан Вакула переконаний, допомагаючи один одному, можна швидко підняти сільський туризм в Україні. Цей унікальний просторий конференц-зал Володимир Вакула зробив спеціально для того, аби передавати власний досвід ведення сільського зеленого туризму. І не лише для власників садиб Сумщини. Це є на теренах України дійсно та річ, яку ще не повторив ніхто. Вакулина байка для господарів стала свого роду перевіркою. Чи готові українці до етнотуризму? Виявилось, готові. Тому Володимир Вакула заснував ще одну садибу – автентичну Грунівську Січ. Всього за 6 кілометрів звідси знаходиться кордон між ненькою Україною і східним сусідом. А за кілометр в лісі розташовано козацький стан Володимира Вакули. Козаки змагаються на шаблюках, уміло стріляють з луків, гасають на конях. Мені дуже цікаво подивитися на все це. Це справжня козацька січ. Сучасній Україні. Також у нас паралельно проходять дитячі таборування, козацьке оздоровче таборування, де дітки освоюють верхову їзду, стрільбу з лука, метання списа, народні мистецтва такі, як лялька-мотанка, гончарство, ковальна справа і багато-багато ще чого, того, що у нас є. Ну що ж, ми знайомилися з історією успіху харизматичного Володимира Вакули. Дві садиби, один господар, одна ідея. І секрет його успішної діяльності у тому, що він великий патріот своєї Сумщини і України. Поки на Сумщині сільський зелений туризм процвітає, перший на селі знову рушає в дорогу. І вже за два тижні ми розкажемо про те, як у Київській області фермери виробляють органічне м'ясо курки із зелень. Тож до зустрічі 9 липня.